без сигналізації та припарковані у дворах. Порубки обирали автівки без нагляду, викруткою зламували замок та проникали усередину. За вечір вони пошкодили 4 легковика. Як розповідають самі неповнолітні, значить, почали вони свою діяльність з проспекту Миру, де на мікрорайоні Озерна намагались спочатку викрасти москвич, а далі три «Жигулі». Ці старання хлопців виявились марними. Лише із п'ятої спроби компанія поцупила старого легковика та відправилась у подорож. Але на місці події юнаки загубили рюкзак із особистими речами. У Красилові незнайому автівку із хлопцями у салоні помітив місцевий громадський активіст Андрій Базюк. Він зупинив транспортний засіб та утримував до приїзду поліції. Попередньо вище зазначені троє молодих людей несудимі. Студенти одного з виховних комплексів нашої області. Наразі перевіряється інформація щодо причетності даних осіб до зазначеної категорії злочинів по території області. За фактом крадіжки правоохоронці відкрили кримінальне провадження, а громадського активіста за допомогою поліціянтам нагородили.